Мій діду вийшов, оженився, бабця була жидівського походження. Бабця була жидівка, бабця, щоб вихрестити, діду дав до монастира латинського. Я знаю, що казали в родині, що жодний український монастир не хотіли прийняти бабці жидівки, щоб її вихрестити. Так що вона була в латинському монастирі, і тому бабця була вихрещена в латинському обряді. І так було в родині, що мужчини, мій дідо, то була велика родина, то були багаті люди, було 6 синів і була одна дочка. Отже, всі хлопці були хрещені в греко-католицькій церкві, а тета Олетка була в римо-католицькому обряді вихрещена, бо так йшло, що жінки були по стороні мами, а хлопці по стороні батька. І між іншим, як прийшли німці, то дуже наша родина була занеспокоєна, бо німці казали, що всіх жидівського походження до 3-го покоління будуть нищити. Ми мали вуйка, який був, власне, адвокат у Львові, вуйко Павло, поїхав до того монастиря і всі дані про бабцю він попросив, щоб вони скасували. Так що всі дані про бабцю були скасовані, що вони не могли доказати, що вона була жидівського походження.